життя в Деснянському районі столиці, а також розвиток транспортної інфраструктури міста Києва. Саме про це говоримо сьогодні у депутатській приймальні в студії депутат Київської міської ради Сергій Майзель. Пане Сергію, рада вас вітати в нашій студії. Давайте нагадаємо киянам, з якої саме частини Деснянського району слід сьогодні найактивніше долучатися. Я думаю, що всім троєщинцям потрібно телефонувати, і ми з вами поспілкуємося в такій короткій дискусії. Так, дуже дякую. Мої вітання, ми розпочинаємо. (223) 0981. Вже за цим номером телефону я запрошую долучитися до нашого прямого ефіру всіх жителів масиву Троєщина. Я нагадаю, що Сергій Майзель є саме вашим представником. Також він є представником депутатської фракції «Солідарність», а також представником транспортної комісії. Ми обов'язково сьогодні також будемо піднімати питання, які стосуються розвитку транспорту в нашому місті. Тож, будь ласка, за цими темами ми також запрошуємо вас долучитися активно. Ще раз, 223-0981 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. І, звичайно, нагадаю, що впродовж всього прямого ефіру на ваших екранах буде адреса депутатської приймальні, а також номери телефонів депутатської приймальні пана Сергія Майзеля. Тож ви можете одразу туди адресувати всі ваші звернення, які стосуються будь-якої тематики, яка стосується транспорту. Ну і, звичайно, найбільше акценти щодо звернень до депутатської приймальні пана Сергія я роблю для троєщинців. Будь ласка, Троєщина, будьте активні. Ми чекаємо на дзвінки і до нас. Будь ласка, вже активно долучайтеся. І, звичайно, нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Марина Стрелківська. Отже, пане Сергію, розпочнемо ми ось з якої теми. В столиці встановлюють активно зараз захисні стовпчики на острівцях безпеки та на складних перехрестях, також різні захисні споруди. В центрі це вже дійсно помітно. От на вулиці Басейні, Саксаганського та інші. Чи дійсно помітно, що нові стовпчики встановлені? Чи дійде ця тенденція до таких масивів, як, наприклад, той, яким ви опікуєтеся, Троєщини, або інших спальних районів? Тому що там поки що з приводу цього жодних таких рухів серйозних не видно. Чи до кінця року будуть? Розкажіть. Ну, острівці безпеки в Деснянському районі, я думаю, що появляться до кінця року на великих магістральних вулицях, де є перетин шкіл. І, наприклад, на вулиці вулиця Милославська і там, де 293-я школа. Там побудувався великий житловий масив, мікрорайон 20-й. І дуже активні дітки, які перебігають до школи, і тому ми подумали, що потрібно зробити острівець безпеки саме перед 293-м ліцеєм, а також, що в самому Деснянському районі у нас буде декілька локацій, де будуть встановлені стовпчики безпеки, де будуть встановлені світофори, нові світофори, так звані лежачі поліцейські. І до кінця цього року, до кінця цього року дуже багато ми звернули увагу на безпеку дорожнього руху цього року. І я думаю, що та статистика, яка сьогодні є в місті Києві, вона, на жаль, нікого не задовольняє, тому що з початку року у нас 273 пригоди саме з участю пішоходів. Так, тому що про це обов'язково детальніше поговоримо, про комплексні заходи системні, які плануються у місті. Але отут хочу на такому практичному нюансі зупинитися з приводу. От ви зазначили, що в Деснянському районі будуть встановлюватися і острівці безпеки, і нові світлофори, і лежачі поліцейські. Ми досить часто з нашими глядачами обговорюємо питання встановлення якогось окремого єдиного світлофору або увімкнення світлофору, який працює постійно в режимі очікування, або встановлення когось окремого, конкретного лежачого поліцейського. Ви, як представник транспортної комісії, розкажіть, наскільки дійсно це важка процедура, якщо пересічний киянин хоче в міжквартальному проїзді, там, де його дитина постійно переходить дорогу до школи, попросити встановити лежачий поліцейський. Наскільки це важко? Або світлофор? Прошу. Ну, давайте, я дуже багато розповідаю своїм виборцям, взагалі, як відбувається процедура. Тобто для того, щоб ми щось зробили, нам треба, перш за все, розробити програму. Це, наприклад, якщо сьогодні 19-й рік, ми розробляємо програму, розуміємо, що
на якійсь вулиці потрібно встановити лежачий поліцейський, звичайно, що ми даємо заявку, виїжджає група спеціалістів, експертів, яка починає визначати, пропрацьовує організацію дорожнього руху, так звану карту ОДР, і починають думати, що можна зробити, щоб покращити саме транспортний рух і саме організацію дорожнього руху не тільки там для автомобілів, але й для пішоходів. Конкретно в комплексі. І, звичайно, вони в комплексі починають пропрацьовувати. Потім вони виносять свою заявку, що необхідно зробити, бо це ж не тільки один лежачий поліцейський, це, звичайно, ще повинні бути знаки, це повинно бути багато документації, якої потрібно пройти бюрократичною частиною, це треба завірити в поліції, треба провести будь-які дії, потім ми даємо заявку на бюджетування, на бюджет. Тільки після цього починають виділятися кошти. Коли, якщо не потрібно робити проєкти. А ми розуміємо, що бюджетний рік всього-навсього відбувається рік, а підготовка до бюджетного, до бюджету розпочинається приблизно десь середина літа, початок вересня. Ми розуміємо, якщо ми сьогодні почали розмовляти, то на слідуючий рік ми тільки зможемо встановити... Тобто близько року, якщо... Чи лежачий поліцейський, чи світофор, чи будь-яку пропозицію місцевої ініціативи, яку запропонували нам кияни. Тобто ми обробляємо її. І жодним чином не можна цю процедуру прискорити. Ну, звичайно, що можна все прискорити, якщо це щось термінове, звичайно, що перекидаються кошти зразу ж з других бюджетів, з других проєктів, які менш термінові, але потрібно виконуватися. Це так звані гарячі об'єкти, які, звичайно, виникають час від часу в будь-яких галузях, не тільки транспорт. Але в середньому це рік, правильно? В середньому рік. Або і більше, а то і більше. Так, почули. От досить актуальна, насправді, останнім часом тема серед запитань наших глядачів. І я сподіваюся, що приблизне роз'яснення, чому так довго це відбувається, зараз ви почули. Тому якщо є плани вимкнути, можливо, світлофор якийсь, або встановити нове, або лежачі поліцейські, будь ласка, не гайте часу. Зараз прямо починайте активно з приводу цього працювати, давати доручення вашим депутатам, можливо, представникам комісії для того, що щоб вже починали планувати весь цей процес. Чим раніше почнете, тим раніше це все можна буде реалізувати. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день, пані Альона, добрий і пане депутат, це Олександр Романович. Добрий день, пане Олександре. Хочу по транспортній проблемі таку зачепити. Так. Це велорух. Велорух. Троєщина по своїй транспортній схемі одна з найкращих київських районів. Там значно легше організувати велорух і зробити весь масив велосипедним містом. Це цілком можливо. Навіть зв'язок з центром міста теж легко організувати, бо там одна дорога, один міст поки що, але буде два. Тобто це якраз полігон. І я хотів би, щоб крім отих семи маршрутів, що вроді збираються робити по всьому Києву, зробити цілий масив велосипедним. Так, дуже дякуємо вам, пане Олександре, за те, що ви нам зараз зателефонували і підняли цю актуальну нині тематику. Прошу, пане Сергію, ваш коментар. Я думаю, що влучне питання, і воно одне із самих таких, яке на часі, тому що, як ми бачимо, кияни активно розпочали займатися спортом. І завдяки Віталію Володимировичу, який приніс в наше місто спорт. Дає приклад, і всі починають пересідати на велосипеди. І пересідають не тільки на велосипеди, а займаються різними видами, спортивними видами. Тому це має право на життя зробити Троєщину велосипедною. Я за, ми можемо навіть розробити з депутатами, з колегами-депутатами якусь перспективу, таку громадську перспективу, зробити соціальне опитування. І чому ні, щоб в Деснянському районі. Чому має це питання право на життя? Тому що
перш за все, там немає пагорбів. Це рівнина, так. Це рівнина, де можна кататися. Там є великий парк Муровця, де можна виїжджати там близько 25 кілометрів в такі траси, які получаємо задоволення. Я сам на вихідних катаюся. Саме там, думаю, дуже класна пропозиція, можна до неї пропрацювати, щоб якомога більше людей, дітей пересадити саме на велосипеди. Так, ну і звичайно, ви ж розумієте, що жодним чином без долучення громадськості активної не може це ефективно і швидко реалізуватися. Тому, пане Олександре, по-перше, я сподіваюся, що ви залишили ваш номер телефону, а по-друге, всі ті, хто також є прихильниками розвитку велосипедної інфраструктури, обов'язково долучаться активно з ідеями, пропозиціями і конкретними письмовими зверненнями з приводу цієї історії. Пане Сергію, до речі, були розмови з приводу того, що на Троєщині ось велосипедна доріжка, яка була найпершою закладена саме в Троєщині від центру, цього року буде дофінансування для того, щоб привести її до ладу і щоб повністю завершити, особливо на переїзді там, де є міст. Розкажіть, це дійсно відбудеться? Чи є такі розмови на транспортній комісії? Не тільки відбудеться, але ще і додасться декілька велосипедних доріжок. У нас класний зараз ведеться проєкт дуже за ініціативою Віталія Володимировича, міського голови, і Анни Старостенко. У нас розпочалась реконструкція бульвар Вигорівський. Угу. І він саме з'єднує вулицю Бальзака і вулицю Маяковського. І частина буде пішохідною, частина буде проїжджою, тому що там до будинків будуть під'їжджати. І там саме передбачена велосипедна доріжка, яка буде з'єднювати, і вона практично до спорткомплексу, виїжджає до спорткомплексу, і в нас виходить, що більша половина великого Деснянського району, саме 213 округу, люди зможуть користуватися і їздити на тренування на велосипедах. Саме на велосипедах. Це взагалі чудово, класно. В четвер ми будемо їхати, Анна Старостенко буде показувати, що які підземні комунікації вже встигли поміняти за цей час, відколи міський голова був у Деснянському районі, він дав протокольне доручення всім службам. І я думаю, що те, що зараз вже зроблено і буде зроблено на протязі там 2 місяців, звичайно, це буде одна із показових вулиць в Деснянському районі, дійсно європейського зразка, як повинно розвиватися саме Деснянський район. Тому так, от, до речі, пане Сергію, дійсно, з приводу Вигорівського бульвару, на початку року, коли планувалося і закладалися кошти на цей проєкт, велодоріжки, так, дійсно, були обіцяні, нові теплотраси, нові пішохідні доріжки та демонтаж МАФів. Розкажіть, з цих пунктів вже скільки виконано? От саме головне, що це велика така вулиця, туди входить саме демонтаж, розчищення близько там 200 чимось МАФів. Це вже відбулося? Це відбувається. Це відбувається комісія, відбуваються демонтажні роботи, вже підземні роботи комунікацій проробляються, і практично десь відсотків на 60 вони будуть завершені. Проробляється все, що ви назвали, зараз якраз проробляється вся інфраструктура для того, щоб за місяців-два деснянці змогли побачити, що такої вулиці точно немає ніде в Києві, і це дійсно стандарт, до чого ми повинні всі стриматися. Тобто до кінця літа вже? До кінця літа, я думаю, що ми зможемо це зробити. Дуже велика громадська, така величезна робота, але завдяки тому, що Анна Вікторовна Старостенко взялася все-таки за цей проєкт, вона живе цим проєктом, і зранку вона на проєкті сам веде таку активну роботу, я думаю, що ефект буде відповідний. Ми знаємо, як спрацювала і менеджерська робота на новому парку на Троєщині, який відкрився, шикарний. Один із самих красивих парків у місті Києві. Ніхто не міг зрозуміти, коли на відкриття приїхав міський голова Дніпропетровська. Він не міг повірити, що це Деснянський район. Так, що це Троєщина, що це спальний район. В центральній частині міста немає такого парку.
До нас приїжджали другі депутати з других округів, з других районів, і кажуть, ми також хочемо такий парк в себе зробити. Наші люди теж хочуть. Ну. Так, дійсно, це правда. Особисто була, відвідувала цей парк, і дійсно, це досить непогана зараз зелена зона, така перлина культурна, можна навіть сказати. Давайте послухаємо питання ще до вас. Добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Печерський район турбує. Я з приводу, от є така вулиця Вільшанська, і от там колись будував Войцеховський, захватив дорогу, і вже він 13 року там не будує. Але на транспортній розв'язці до цього часу стоять там розбиті ці павільйони по продажі, там якраз транспортна розв'язка, розбита дорога. І ми скільки не звертаємось, реакції ну ніякої, щоб прибрали і звільнили дорогу. Я прекрасно розумію, тому що там корпоративні права частково передані такому Березенку. І зробила Київрада все, щоб не виконувати. Там, ну і то, що там свалка мусора, я вже не говорю. Ну але кінці-кінців можна нормально звільнити дорогу, там же за землю ніхто не платить, саму захват землі. І чому почули, на це ніхто почули. Не... Дуже дякуємо. Дякуємо за запитання. Почули. Покинуті автівки на транспортній розв'язці. Проблема зрозуміла. Прошу. Ну, швидше всього, що там річ, якщо там... Покинута забудова. Покинута забудова, то там відкрите кримінальне провадження, і швидше всього, що все арештовано, і тому не можуть приймати ніяких дій, поки не проведеться якісь слідчі дії. Це одне із варіантів, чому там поки що ще не розчистили. Але я хочу сказати, що у нас служби житлово-комунального господарства зараз настільки ефективно працюють, що... Хочу похвастатися, що Деснянський район признаний один із самих кращих по прибиранню сніга у місті Києві. По прибиранню покинутих автівок? Покинутих автівок, щоб їх вивозять саме зараз покинутими автівками. Ми на початку року виділили на це кошти і розпочинається, розпочинають забирати. Ми знаємо, що зараз запрацював вже закон, який дозволяє робити вивіз автівок, так, але ми ще чекаємо, що доповнення, щоб запрацювала база у Національній поліції, і вона розпочала працювати більш комплексно, щоб люди розуміли, що за автомобіль, який неналежно припаркований чи покинутий, вони несуть відповідальність, як мінімум штраф, і автівка буде забрана на штрафмайданчик, і на штрафмайданчик вже буде йти процедура, яка відведена чинному законодавством. Тобто я правильно розумію, що в цій ситуації потрібно просто чекати, поки завершиться судові дії? В цій ситуації треба трішки почекати. Я переконаний, що там розчиститься і зробиться все для того, щоб... Це дуже класна вулиця. І... Центр міста, да, центр міста. Я деколи, як на велосипеді на вихідних катаюся, я також проїжджаю там, дивлюся, і мене теж... Так серце болить за те, що був такий час, такі були правила в місті Києві, будував хто хотів, як хотів, коли хотів, і так сталося. Зараз, на жаль, це в нашій каденції прийшлося це все розчистити багато мафів, будівель, які будувалися, хто захотів і коли захотів, як захотів. Так, пане Сергію, почули. Дуже дякую. Я ще раз хочу нагадати, що ми чекаємо дзвінків від жителів масиву Троєщина. Будь ласка, троєщинці, долучайтеся активно. Також ми говоримо про проблеми, які стосуються транспорту в нашому місті. Тож, будь ласка, не будьте байдужі, також ставте ваші питання. Ми будемо почути раді кожного з вас після невеличкої реклами. Будьте з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ефір депутатської приймальні триває. Сергій Майзель сьогодні гостем нашої студії. Говоримо ми про життя на Троєщині, а також про проблеми, які стосуються транспортної інфраструктури нашої столиці. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся. Ми готові почути кожного з вас прямо зараз в нашому прямоефірній дискусії. Отже, пане Сергію, в Києві розробили комплекс заходів, які може зменшити смертність на дорогах на 30% до 2022 року. Саме подібний комплекс проєктів рішень і подібна програма була затверджена минулого тижня під час сесії Київської міської ради. Розкажіть, про які заходи саме йде мова, прошу. Ну, там великий комплекс заходів, то, що ми з вами розпочинали вже точково розмову, ми про деякі з них проговорили. Точно ми почали розмовляти. Звичайно, що все місто, спеціалісти,
опрацювали, вони подивилися, зробили аналіз повністю всіх вулиць, доріг і пішохідних тротуарів. І в комунальне підприємство, саме організація дорожнього руху, вони чітко розуміють, що потрібно в місті поміняти, як потрібно, які потрібно зробити заходи для того, щоб наше місто стало набагато безпечніше. Ви зверніть увагу, що колись у нас ще при пострадянському періоді, да, при... у нас були зовсім інакші ДБН і розуміння того, що в нас тротуар має сходитися там з дорогою, коли переїзд. Такого розуміння і поняття взагалі не було. Там, ми розуміємо, що... це були величезні бордюри. Звичайно, це бордюра там до 15 сантиметрів. І незручність повністю всім. І те, що потрібно міняти кардинально. Там, від самого там, мінімального, від збільшення, від збільшення там, прохідної спроможності любого світофора на пішохідному переході. Так, бо воно ж було заведено настільки хаотично, все, що зроблено за останні роки, це дійсно завдяки нашому комунальному підприємству, керівнику, який зараз дійсно живе цією роботою, і кожного дня він міняє місто на краще, тому що групи виїжджають, групи спеціалістів виїжджають там зранку до вечора, вони працюють на дорогах, і я як спеціаліст, я практично кожного дня бачу зміни, де йде покращення по нашій столиці саме. Ну от з того дня, от з минулого тижня, поки був прийнятий цей проект рішення, який передбачає відповідну програму, який перший крок буде зроблено для того, щоб ці заходи почали впроваджуватися? Я так розумію, що йде мова про системні заходи, які будуть стосуватися всього загалом міста, а не окремих локальних територій. Звичайно, це повністю вся концепція, яка... дивіться, я просто вам не зможу розказати, бо концепція... ну, щоб ви зрозуміли хоча б там частину, мені треба там вам розказати хвилин 45. Тобто точечно ви не зрозумієте, це треба розвернути програму, систему. І... добре, давайте тоді я думаю, що вам потрібно... в 2022 році, припустимо, якщо ця програма буде повністю реалізована, яким чином кияни, жителі цього міста, побачать ці зміни? Я думаю, що вони побачать не у 2022 році. Давайте повернемося до проблематики. У нас з початку року 273 випадки дорожньо-транспортної пригоди. Угу. Це тільки там, де є участь пішоходів. Тобто у нас приблизно десь 60 з чимось, з них 66 – це з смертельними ісходами. Угу. Тобто ви розумієте, що у нас колосальна проблема. І те, що зараз ми розпочали роботу з будівництва нових доріг, так, то це не тільки заміна асфальтного покриття. Повинна пропрацювати також організація дорожнього руху, це розмітки знаків, вказівники, повороти, тому що що відбувається після того, коли помінявся асфальт? Угу. Водії починають тиснути на газ, тому що дорога стала ширшою, красивішою, без преград, угу. І вони починають збільшувати рух. Так як у нас поліція переформатувалася і зайняла більш європейські такі стандарти, так, то нам потрібно ще кожному водію у голові зрозуміти, якщо ми хочемо, і ми прийняли, вся нація прийняла стандарти для того, щоб крокувати в Європу, так, то ми повинні поміняти і побудувати Європу собі спочатку в голові. Так. Ми повинні зрозуміти, що коли ми приїжджаємо до Європи, більшості наших водіїв починають одягати ремені безпеки. Да, це перше. Угу. Це, якщо подивитися, ми бачимо. Ну, тому що далі там велика не паркуються в місцях, які заборонені для паркування. Не перевищають правила дорожнього руху, і можна багато що говорити. Отже, нам потрібно розпочати саме з цього. Ми повинні розуміти, що якщо їде автобус, громадський транспорт, то громадський транспорт, він має пріоритетність над всіма видами транспорту. Угу. Тому що один автобус, він перевозить близько 100 пасажирів. От прикиньте, якщо цих 100 пасажирів вийдуть і сядуть в свої частні автівки,
і почнуть їхати. Це буде величезний затор. Це буде величезний затор. І для того, щоб ми почали міняти свою ментальність, так, нам потрібно показувати, що потрібно міняти в нас всередині. Пане Сергій, от дивіться, Київрада приймає подібний комплекс заходів і водночас задумується над тим, щоб ще на декількох вулицях міста повернути швидкість 80-90 кілометрів на годину. Ви де ж тоді логічність з приводу безпеки? І дивіться, є магістральні вулиці, де потрібно збільшити швидкість, да, там, де загрози немає. І ми розуміємо, що організація дорожнього руху так пророблена, що там небезпечно, там безпечно їздити при такій швидкості. Так? А є вулиці, де потрібно нам їхати і 20 кілометрів, 15 кілометрів в годину. Тобто це все буде розроблено в цій програмі? Це, звичайно, це програма, яка практично розписана. У нас кожен крок нашого міста, кожен знак. Якщо зараз взятися, ми колись проводили аналіз, то у нас близько декілька тисяч знаків вказівників там на період 2015 року, ну це десятки тисяч, ви зрозуміли, знаків, були вже не актуальні. Ну, тобто вони колись були поставлені, там, що там робиться дорога там, чи ще щось. І організації забували їх просто знімати. Вони так висіли з роками, а людина, яка здала там недавно на права, і ще поки що не привикла орієнтується тільки на знаки, і знаки вже давно не актуальні, то, звичайно, в голові відбувається щось неправильне. Ось всі ці нюанси будуть продовж тому це все декількох треба, років. Да. Наша задача зараз розчистити, вичистити місто від всього того, що його забруднили не тільки там мафами, не тільки незаконними будівлями, але й такими простими речами, як там знаки дорожнього руху і багато-багато чогось. Так, пане Сергію, почули. Дуже дякую. Я ще раз хочу троєщинців запросити до розмови. Будь ласка, Троєщини, долучайтеся. Ми продовжимо розмову з приводу транспорту, однак готові почути будь-які практичні питання, які стосуються Троєщини, життя на Троєщині, 223-09-71. Продовжуючи розвиток громадського транспорту міста, не можу вас не спитати з приводу активного встановлення нових зупинкових комплексів зараз в спальних районах нашої столиці. Ви кілька місяців тому назад в коментарях щодо цього процесу зазначили, що на кінцевих зупинках будуть спроєктовані, скоріш за все, громадські вбиральні, а на кожній з зупинок будуть встановлені інформаційні табло, де буде видно, яким чином автобус проїжджає, через скільки він буде. Наскільки великий відсоток того, що до кінця року буде завершений цей процес і що дійсно саме таким чином і відбудеться, як ви за планами говорили? Я думаю, до кінця року цей проєкт не закінчиться, і не закінчиться на слідуючий рік, тому що у нас активних 3 тисячі зупинок громадського транспорту, а заміна проходить приблизно десь на 900-950 зупинок. Зараз? Зараз відбувається. Цього року заплановано близько 150 чи 180 зупинок, які поміняються на нові. Тобто інвестори, які зайшли, це ж є процедура, і відбуваються різні колапси, і дуже багато до нас приходять наших людей, виборців, які саме стикнулися з цією проблематикою. Наприклад? Що зупинка громадського транспорту була, її вивезли, демонтували, а ще не встигли поставити нову. Так. Дуже актуальне питання. Я сам виїжджав, тому що у нас у центрі громадської взаємодії у Деснянському районі була нарада, і Анна Старостенко запросила мене на таку зустріч, де приїхали мешканці, активісти Деснянського району, мешканці. У нас кожного дня на зупинок виїжджають там десятки тисяч людей, а там зняли зупинку. Її немає. Її немає. І якраз це був саме такий весняний період, початок весни, і людям потрібно було десь сховатися від того ж вітру, від дощу. І, звичайно, що ми все робили для того, щоб якнайшвидше відновити саме ту роботу, яка потрібна була зроблена саме на зупинках. Тому ми звернулися до Київпостранса, щоб ті резервні зупинки, які у них є
в їхньому комунальному підприємстві на резерві, ну, негайно встановили на вулицях, де демонтовані, де самі стратегічні об'єкти, де велике скупчення пасажирів. Тобто тимчасові зупинки, да, які зараз встановлюються, це за рахунок тимчасові, це за рахунок Київпостранцю. Дякую Київпостранцю за те, що він відгукнувся. Це приблизно ті зупинки, які зараз встановлюються, це проблематика десь менеджмента, де не спрацювало, така більш система, тому що ми розуміємо, що не завжди могли демонтувати зупинки, тому і вона процедура трошки пішла на перекор. Але я думаю, що зараз воно вже розпочало бути в своєму руслі, вирівнюватись і розуміють, скільки треба демонтовувати, скільки можуть привезти, скільки можуть встановити. Я думаю, що класно, коли ми проїжджаємо саме в Деснянському районі, ми бачимо нові зупинки. З приводу встановлення нових зупинок, як якості або, можливо, взагалі формату, форми, у вас були якісь зауваження від мешканців? Ні, зауважень не було ніяких, тільки подяки, тому що є мешканці, які до мене особисто на прийом приходили і просили, нам потрібно встановити зупинку громадського транспорту вже нову. Я звертався до людини, яка виграла лот. До інвестора. До інвестора. Угу. І інвестор робив все для того, щоб якнайшвидше встановити. І у мене був зворотній зв'язок з пасажирами, які користуються цим. Дуже круто. Я ніколи не знав, що настільки людям потрібна зупинка. Я ніколи не міг дати аналіз, хоча я був керівником Київпостранцю. І що така проста річ, така зупинка? Така проста річ, вона все ж таки дуже дієва. Угу. Однак, все ж таки, повертаємося до вашого коментаря кілька місяців тому, одному з видань з приводу цієї тематики. Ви зазначили, що також буде розроблятися і за новими ДБНами, і взагалі за планами міста громадські вбиральні, які будуть або, можливо, біля зупинок, або, можливо, на кінцевих зупинках, чи на таких серйозних вузлах, де велика кількість громадського транспорту. Чи буде це реалізовуватися? Звичайно, буде, і без цього не може бути ніяк, тому що що такі водії? Водії – це люди, які розпочинають свою роботу. Водії в громадському транспорті. Дуже рано, в трансі, дуже рано. В 5:30 вони виїжджають вже, коли ще все місто спить, виїжджають вже на вулиці міста Києва. І, звичайно, що вони приїжджають на кінцеву зупинку. Потрібно бути, щоб був туалет, щоб було місце, де вони можуть попити чай, каву, з'їсти бутерброди, помити руки. Тобто це, звичайно, що повинно робитися, розроблятися і... Чи відомо, на якому етапі зараз ця розробка? На етапі ручному такому, там, де саме Київпостранс проводить, де велике скупчення, вузлове скупчення, там Київпостранс за свої кошти зробили такі диспетчерські, але потрібно зараз це все обновити, тому що з пострадянського періоду дуже, дуже кардинально помінялася транспортна робота. Якщо колись на кожній зупинці кінцевій були диспетчерські, то практично ці диспетчерські навіть не перетинаються з тими місцями, де зараз кінечні. Кінцеві, так, сучасні, тому що місто розрослося і потребує зовсім нового підходу. І я думаю, що місту також треба звернути на це увагу. І... Тобто зараз просто визначається найбільш така гаряча точка, де потрібні ці диспетчерські нові, і встановлюються за рахунок Київпостранс. Просто встановлюється, Київпостранс закупляє такі невеличкі туалети. Угу. І там встановлюють за свій рахунок, які Київпостранс обслуговує. Вони на балансі знаходяться Київпострансу? Да, так, але потрібно все ж таки це зробити комплексно і запустити туди інвестора, щоб інвестор і обслуговував, вів там якусь там роботу підприємницьку свою і заробляв на цьому кошти. Тобто сумістити так, щоб було і корисно, і приємно. Це не тільки приємно самим водіям, це приємно навколишнім і пасажирам, і жителям навколишніх домів, які живуть близько кінцевих зупинок. Тому що у них картинка зовсім друга міняється. Тому що діти деколи дивляться у вікна, і вони можуть побачити неправильну картинку.
Так, це правда. А хто опікується цим процесом і чи відомо, коли вже за термінами, тобто в наступному році чи там через рік почнеться передача до інвесторів ось цієї саме історії? Поки що вона тільки обговорюється, поки що немає зацікавленості інвестиційної, вона в процесі обговорення, але я думаю, що ми дійдемо до того, до тієї пропозиції, що буде цікава інвестору. Так, почули. Якщо у вас, можливо, є якісь питання з приводу того, яким чином встановлюються зупинки, або у вас територія є у вашому масиві спальному, де зупинку демонтували і досі не встановили нову, і це викликає дійсно дискомфорт, зателефонуйте нам прямо зараз, ми будемо раді почути ваш дзвінок. І розкажіть, яким чином, можливо, ви планували вирішити цю проблему, ми зможемо це прокоментувати. Ще раз нагадаю, Сергій Майзель є гостем нашої студії. Ми говоримо сьогодні про проблеми, які стосуються транспорту в нашому місті, в місті Києві. Тож, будь ласка, долучайтеся. І так само я запрошую долучитися жителів Троєщини. Будь ласка, Троєщина, не будьте байдужі. Будь-які питання, які стосуються вашого масиву, ми готові почути прямо зараз. Отже, пане Сергію, переходимо до теми, яка обговорюється вже кілька років точно. Це запуск «Київ-смарт-карт». Вже у всіх, мені здається, видах громадського транспорту запущені процеси саме використання «Київ-смарт-карт». Навіть у фунікулері вже кілька місяців тому встановлена процедура саме використання «Київ-смарт-карт». Розкажіть, на якому етапі нині дійсно процес впровадження і коли завершиться тестовий період? Ну, я не можу сказати, коли завершиться тестовий період, тому що на це впливає дуже багато складових. Але я хочу сказати, що комунальне підприємство і всі структури, які були задіяні у впровадженні електронного квитка, вони молодці, і вони з задачею справились. І то, що практично кияни зараз можуть, чим кияни можуть зараз користуватися, і ми можемо сказати, що да, так, ми це зробили, це саме електронний квиток, який практично вже впроваджений в місті Києві. Зараз дуже багато йде таких різних нюансів, які стосуються саме ось цього впровадження електронного квитку. Наприклад, що там провалідував квиток, але гроші не зняло. Або навпаки, зняло гроші і не хоче пропускати, не хоче там йти ці гроші вперед. Або якісь ось такі от різні маленькі нюанси, які впливають, ну, конкретно на швидкість і оперативність життя в столиці. І взагалі на довіру, власне кажучи, киян до ось цієї електронної картки. Наскільки, взагалі, чи є якийсь ресурс конкретний, куди кияни можуть, наприклад, поскаржитися з приводу того, що там сталася подібна проблема, чи розібратися в цій ситуації? Розкажіть, як це вирішується? Насамперед, треба зрозуміти, що за проблема і де вона відбулася. Якщо проблема, наприклад, відбулася, що з гаджета знялися в кошти, так, з електронної картки, чи там, з мобільного телефона, чи з будь-якого там пристрою, який розраховується, і не пропускає система, то я думаю, що це всього-навсього якийсь там збій в системі, який там дуже швидко можна подолати. Над цим працюють? Над цим працюють кожного дня, не то, що кожного дня, кожної години працюють групи інженерів, які висліджують будь-які проблематики, тому що не можна сказати, що, наприклад, в будь-якій європейській країні процедура, тобто ми, якщо ми втілюємо в життя, наприклад, будь-який продукт, який вже втілений в всьому світі, так, у нас є свій менталітет, ми не можемо натягнути якусь кальку на українців і сказати, що отак вона має працювати. Тобто ми пропрацьовуємо, щоб кожному пасажиру було зручно, і він мав можливість швидко проїхати з пункту А в пункт Б. Це саме головне. Є якийсь конкретний термін, коли буде зрозуміло, що от вже всі ці тестові поїздки, періоди завершуються, і вже з цього моменту, ну, зазвичай говорили на початку року, що завершується тестовий період у нас в листопаді з приводу запуску «Київ-смарт-карт», що вже точно з листопада, вже точно кожен киянин може сміливо купувати «Київ-смарт-карт» і не переживати з приводу того, що десь щось не спрацює, десь не буде працювати валідатор, або десь буде якийсь негаразд. Я вам хочу сказати, що кожен киянин і гості столиці
можуть вже купляти смарт-карт і користуватися електронною системою і бути точно переконаний, що все гаразд. Угу. Тому що нікуди куплені поїздки, вони нікуди не пропадуть. Ви точно їх проїдете. І я думаю, що це зручно. Зручно навіть для того, щоб свій сімейний бюджет правильно розраховувати. Повинні розуміти, що у вас на картці є там стільки-то поїздок, вам потрібно докупити стільки-то поїздок. Ну, я вважаю, що та транспортна робота і саме ті зручності, які зараз вже потрошки почали втілюватися в життя, вони є дуже класні. І киянам дійсно приємно користуватися громадським транспортом. Звичайно, він не настільки там, не на 100% європейський, такий в Європі, тому що там це ціла галузь, яку потрібно поміняти. Але на цьому етапі, на цьому кроці ми дійсно розуміємо, що все відбувається дійсно так, як відбувалося тобто, там. Вже зараз можна сміливо говорити, що Київ смарт-карт може купувати кожен киянин і сміливо користуватися. Звичайно, система так, працює, так, правильно? Система працює, і для зручності ще киян, ще працюють кондуктора, які можуть продати ще разову поїздку. Це також, так, ну, до речі, це також дуже корисно для того, щоб якщо людина не змогла десь купити, йому було незручно, не встановили ще автомат по продажі, або вона можна ще не розуміє, вона поки що ще може за старою купити системою, так, підійти за старою, до кондуктора. Звичайно, що одноразова поїздка буде набагато дорожча, вона буде коштувати 8 гривень, а якщо ви купляєте картку, так. Картку, вона буде дешевша, звичайно. Так, ми зараз ще продовжимо цю тему, пане Сергію. Давайте слухати питання. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу. Як мені зв'язатися з ведучим з Альоною? Ми в ефірі вже. Ви в ефірі. Ми вас раді чути. Будь ласка, говоріть. Зараз. Будь ласочка. Ми в ефірі вже. Ой, Альоночка, приветик. Так, добрий день. Альона, скажіть те саме своєму депутату. Можна вопрос задати? Звичайно, ви вже зараз з ним спілкуєтеся. Алло, скажіть, будь ласка, от на Лаврухіна 6 була остановка і зараз вона ісчезла. Куди вона ісчезла? От у депутата спрошу. От дуже гарне питання. Дуже дякую вам і номер телефону обов'язково залишіть ваш, щоб можна було потім з вашими зверненнями апелювати одразу з приводу цієї зупинки. Прошу. Це те, що ми з вами проговорювали, що чому демонтовувались саме зупинки громадського транспорту саме такі. Вибрались зупинки, які були в аварійному стані і небезпечні для киян. В першу чергу їх демонтували, тому що на перший погляд вона здавалася, вроді би, ну, стоїть і стоїть, вона там стоїть, ця зупинка років 20. Але коли проїхала комісія благоустрою, вони чітко зрозуміли для себе ті зупинки громадського транспорту, які треба демонтувати в першу чергу, тому що можуть статися якісь там, не дай Бог, незрозумілі речі. Тому я не можу сказати по Лаврухіна 6, але якщо вивезли, то ми розуміємо, що вона була або небезпечна, або зараз от на цими днями повинні встановити нову, або будь-який варіант. Я хочу сказати слідуюче, що я обов'язково зв'яжуся з додзвонювачкою, адресою, з додзвонювачкою, з людиною, хто зателефонував, звичайно, з нашою приймальною зв'яжуться і з нею будуть розмовляти. Я буду мати розмову щодо цього зупинкового комплексу, який буде встановлювати інвестор. Угу. Ну, якщо зазвичай, я правильно зрозуміла, що якщо демонтується стара зупинка, то впродовж тижня, скоріш за все... Може бути і не тижня. Там трошки є розбіжність, але давайте ми пропрацюємо цю адресу. Так, почули. Ми або попросимо Київпостран, щоб вони поставили тимчасово на термін, поки буде встановлювати інвестор. Ми пропрацюємо цю адресу. Угу. А скільки ви зазначили зупинок має встановити інвестор цього року? 190. В Деснянському районі 53 зупинки от з таким розривом. Угу. Що вони не попадають в розрив, і тому ми звертались до Київпостранця. Київпостранця виручав нас
Тому що коли ми зробили аналіз, ми зрозуміли, що... Серйозний термін є, коли взагалі не буде. І тому я по Лаврухіна не можу зараз відповісти. Потрібно опрацювати, щоб сказати, коли вона буде встановлена, або просити допомогу друга. Угу. Так, почули. Я сподіваюся, що і кияни також почули, яких турбувала ця тематика. Якщо у вас зупинку прибрали і ще нову не встановили, означає, що все в процесі. Зовсім скоро, через невеличку кількість часу, вже інвестор встановить нову зупинку. Я так розумію, стабло. До депутата. Щоб звертались до депутатів своїх, я думаю, що депутати пропрацюють і дадуть рішення, щоб якнайшвидше встановили зупинку. Угу. Так, почули. Невеличка кількість часу залишилася. Якщо є ще питання з Троєщини або з приводу тематики транспорту, прямо зараз нам телефонуйте і ставте їх. Пане Сергію, ще питання з приводу «Київ-смарт-карт». От ви зазначили, що кондуктори, вони дійсно досі працюють. А завершення тестового періоду процесу саме запуску «Київ-смарт-карт» і, до речі, відмови від жетонів, яка анонсовано станеться 31 жовтня, означає те, що персонал, який опікується старими засобами оплати, вже не буде працювати. Тобто кондуктори, ті касири, які продавали жетони, вони більше не будуть працювати на своїх місцях. Коли це станеться? Коли кондуктор... Я хочу заспокоїти людей, які працюють кондукторами або касирами. Вони точно не будуть звільнені з роботи, тому що у нас відкривається нова спеціалізація. Це є люди, які провіряють вже, є контролери, це лінійні працівники. І точно служба, коли ми були на виїзді на раді у Варшаві, нам показували систему, як система працює, як правильно зробити для того, щоб не допустити якихось помилок. Ми тестували систему у Варшаві і проговорювали спеціалістами, своїми колегами, що вони допускали, де вони помилки допустили. Угу. То одна із помилок їхніх – це те, що вони зашвидко розпустили саме людей, а потім вони набирали людей у службу для того, щоб саме вели провірку на... Тобто контролери, які провіряють чи валідували свої квитки, звичайно, правильно? Тому що і бюджет в місяць в місті Варшаві штрафів платиться 5 мільйонів євро. В місяць у Варшаві. Платиться штрафів за те, що не провалідували квиток у громадському транспорті? Тобто це дуже велике надходження до місцевого бюджету. Тому що і ми чітко розуміємо, що якщо ми зайшли, ми повинні заплатити, тому що там великий штраф і потрібно... І велика кількість контролерів, якщо подібні. Велика кількість контролерів, так. Розкажіть, яким чином це буде впроваджуватися в нашому місті? Таким же способом? А в Київпостранці є дуже класна служба, вона створена уже давніше, але зараз вона така... Пройшла реорганізацію, і зараз сучасна європейська, на штат таких нових поліцейських стандартів. Робилося відбір, угу. Відбір працівників. І чому дуже класно, що люди, які працюють саме в рухомій одиниці, так, працюють на роботі кондукторами, вони перейдуть працювати, тому що вони знають практично пасажирів, вони знають маршрут. Вони розуміють, що потрібно, і це вже навчені працівники. Їм потрібно буде пройти тільки там декілька тренінгів, навчання і поміняти свій статус. Всі люди, які захочуть працювати, вони будуть працевлаштовані і будуть працювати практично по своїй спеціалізації. Так, пане Сергію, почули. Тобто зовсім невеличка кількість часу, і вже повністю наш громадський транспорт буде змінений, і ми зможемо його точно називати вже з великої літери європейським. Я вам, надзвичайно, вдячна за розмову. Давайте нагадаємо, коли до вас можна прийти, поспілкуватися з вами особисто у вашій приймальні. Ну, я думаю, що кожного дня на Цвітаєва, 13, в Центр громадської взаємодії після 14 години. Там є
працюю я, працює Анна Вікторовна Старостенко, і ми можемо кожного дня зустрічатися з нашими виборцями. За потреби, якщо? За потреби. Якщо є потреба, приходіть до нас, будь ласка, в центр, і ви кожного дня можете нас застати саме в Деснянському районі і з нами поспілкуватися, обговорити будь-які теми, які стосуються Деснянського району. Так, дуже дякую. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Прямо зараз на ваших екранах адреса приймальні, а також номер телефонів Центру громадської ініціативи. Обов'язково звертайтеся, якщо у вас залишилися будь-які питання. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був депутат Київської міської ради Сергій Майзель. Я вдячна за те, що ви були з нами. А у прямому ефірі ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож залишайтеся на телеканалі Київ і до зустрічі.